Так, у центрі Superhumans вчиться ходити на протезі 35-річна Юлія Григор'єва. Жінка вперше стала на протез минулого тижня і зараз вчиться правильно робити кожен крок. Зараз вже трошки краще, вже більше з коліном, цим механізмом колінним, трошки вже звикаюся. Ну, поступово, але звикаюся. Так, воно. Якщо вагу, бачите, не переноси, воно. О, зараз я, так сказати, перенесла. Бо якщо там трошки не дожав, і вже механізм не спрацьовує. У листопаді 2023-го у рідній Чорнобаївці на Херсонщині Юлія потрапила під російський обстріл. Тоді, за даними місцевої обласної військової адміністрації, загинуло троє людей. А Юлія була серед тих, хто отримав поранення та вижив. У той час вона перебувала на подвір'ї свого будинку. Тут зашелестіло, зашуміло, впало біля мене і все. Ну, якби, ну так сталося, що я все пам'ятала, я була в свідомості, я викликала сама собі скору ще, так. Був такий момент. Мені дуже допомогли, проїжджали мимо хлопці військові. Вони мене, можна сказати, це мої перші були рятівники в тому плані, що вони мені просто перев'язали ноги, ну, якби, і я дочекалася скору. Опісля у жінки було понад 10 операцій у Херсоні та Миколаєві. Одну поранену ногу згодом довелось ампутувати. Зараз Юлія у Львові на реабілітації. Такий вид ампутації називається високим, і у таких випадках є певні складнощі під час того, як людина стає на протез, розповідає фізичний терапевт Нестор Бабський. Людей з ампутаціями вище коліна збільшується енергозатратність. Тобто, щоб просто перейтися, наприклад, 20 метрів, їй потрібно потратити в два рази більше енергії, ніж звичайній людині, ніж людині без ампутації. Динаміка позитивна. Ось Юлія вже ходить сама з двома милицями. Добре пройшла тестування, 6-хвилинний тест. Дуже видно прогрес. Окрім реабілітації фізичної, у Юлі у розкладі є і заняття із арт-терапії. Воно не стікає. Проходитиме реабілітацію та вчитиметься ходити на протезі Юля впродовж 3 наступних тижнів. За її словами, жінка має одну найбільшу мрію. Йдемо поступово до мети, будемо ходити. Ірина Мочульська, Дарина Романишин, Тарас Фомін. Суспільне новини, Львів.